Цьогоріч знову передбачене підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян із 1854 до 1934 гривень. Відповідно до цього, з 1 грудня розмір пенсії зросте на 80 гривень. Також у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати до 6500 гривень перерахунку підлягатимуть пенсії громадян, які досягли 65-річного віку і мають повний страховий стаж. Виплата цієї категорії пенсіонерів повинна становити 40% від мінімальної зарплатні і зросте з 2400 до 2600 гривень. Оскільки ми всі знаємо, що державним бюджетом передбачені два перерахунки мінімального розміру пенсії з 1 липня і з 1 грудня. Відповідно, в нашій області цей перерахунок вже здійснений. Фактично, сьогоднішній день вже нами надруковані відомості, які в стані підписання, і завтра вони будуть передаватися поштовим відділенням банківської установи для виплати. Також саме з 1 грудня цього року, крім підняття мінімального розміру пенсії, піднімаються всі доплати, які розрахунок проводиться з прожиткового рівня, тобто з мінімального розміру. А це надбавки за особливі заслуги, надбавки інвалідам війни, учасникам бойових дій, надбавки чорнобильцям і так далі. Тобто ці перерахунки так само відповідно нами зроблені. Попри те, в області проводять оцифрування трудових книжок працівників. На кінець листопада в електронний формат переведено трудові книжки майже 11,5 тисяч мешканців Закарпаття, що становить 6% від загальної кількості найманих робітників. І ми завжди просимо, як особисто самих людей, так же само працівників кадрової служби, подавати пакет документів, тобто сканувати трудові книжки, загружати їх на веб-портал Пенсійного фонду для того, щоб вони опрацьовувалися вчасно. По електронних лікарняних, так же само органам Пенсійного фонду проводяться всі перевірки, звірки і так далі, реєстрація. Дуже багато маємо звернень від самих лікарів, як правильно оформити лікарняні і так далі. Для нас наші служби над цим працюють, роз'яснюють. Стараємося проводити деколи, скажімо так, зустрічі, онлайн-зустрічі, так, з керівниками установ лікарень для того, щоб медики могли правильно заповнити лікарняні листки. Станом на 1 листопада 2021 року в головному управлінні Пенсійного фонду перебуває на обліку понад 258 тисяч пенсіонерів. З них 10,5 тисяч – пенсіонери силових структур. Із загальної кількості більше 55 тисяч працюючих пенсіонерів.